Зі дивилися, скільки нас зібралося, що ми є разом, що це велике щастя для нас, що можемо бути разом, що можемо свідчити, що віруємо в любов, що віруємо в сім'ю. Архієпископ Петро Мальчук, який отримав натхнення закликати нас до цієї ходи, говорив мені, що те, що його спонукало, це слова деяких наших також депутатів, які захищали сім'ю. І вони говорили, що не відчувають підтримки, що інші організують марші, маніфестації, а ви якось так не видно вас. І тоді він подумав, що потрібне. Так що наш цей марш, наша хода є знаком для наших всіх можновладців, урядовців, депутатів, які бачимо, що багато з них хоче захищати сім'ю, розуміє, що є важливе. І також ми розуміємо, як їм є важко, що є тиск величезний, що ці середовища, які організують цю ідеологічну колонізацію України, дуже міцні. Тому хочемо їм сказати, що не боялися, що ми є з вами, що маєте нашу підтримку, що маєте нашу молитву, що маєте благословіння Бога. Розуміємо, що не відразу можемо побачити, як небезпечна є ці спроби, ці колонізації ідеологічної, ці пропозиції, які пробують нам накинути в нашій країні. Тут немає місця, щоб це пояснювати. Я тільки коротенько хотів би звернути увагу, що за цією ідеологією стоїть таке саме розуміння людини, яке стояло за обітницями комунізму. Як завжди, ця спокуса знищення того, що добре, приходить в гарному одязі. Та як комуніст приходив з обітницею визволення і щастя, і багато людей повірило, так само і тепер. Але наслідки можуть бути більше страхітливі, ніж те, що створив комунізм. Я був 2 тижні тому у Швеції, декілька днів, і був доторкнутим тим, що говорили мої браття, які там працюють. Говорили про ці соціальні умови життя. Вони ідеальні. Мріємо, щоб так було в нашій країні. Але одночасно 40 тисяч дітей забирається батькам кожного року. Величезний проблем алкоголізму. Працюють від понеділку до п'ятниці, а субота, неділя по повній програмі. Алкогол. Самогубств. Відсоток величезний. Чому так? Мають все? Розуміємо. Це самотність. Самотність. І наша хода сьогодні є свідоцтвом, що самотність може бути переможена. Також звертаємося до тих, які, я думаю, досвідчили часто невдачі в любові, в своїх родинах, в своїх сім'ях. І тепер відкриті на ці обітниці, дешеві обітниці різних ідеологій, що ми несемо вам цю добру новину, що самотність є переможена, що існує любов, що це прагнення, яке має хлопець і дівчина в своєму серці, щоб любити, щоб створити не тільки короткотривалий зв'язок, якусь приємність, але глибокий зв'язок, що це є можливе. І це, зрозуміло, наше завдання, наш церков, релігії, щоб це підтримувати. Несемо цю благодать, цю ласку. 2 роки тому назад була велика така прекрасна конференція у Ватикані. І там виступав також головний рабін Англії Джонатан Сакс. Мав прекрасну доповідь. І також сказав, що родина – це є вершина релігійного мистецтва. Тому що вона вміє поєднати усе. І статевий потяг, і всю сферу емоційну, і виховання дітей, народжування дітей,
Всі прагнення, які людина носить в собі, всі відповідальності, ролі, бажання. Це вміє поєднати родина, надати глибокий сенс, і це є сенс любові, дає обличчя любові цьому світу. І ми, брати і сестри, маємо цю привілею тому служити, щоб люди відкрили, що є любов. Вже останнє слово, я їхав тут з Кам'янця Подільського сьогодні вночі, і в купе зі мною було подружжя, молоде подружжя з дитинкою. Я бачив, як та жінка, мама, зайшла в купе і несла кофі для чоловіка і для себе. Як вона була щасливою. Маленька річ, маленька, але переповнена любов'ю. Цей світ навколо нас, також в Києві, намагається, да, знайти те щастя. Пропонує різне насолодження. А ми маємо цю відповідь. Також до них все звертаємося. І існує любов. Можна бути щасливим в малих речах. Можна бути щасливим в родині. Можна бути щасливим в любові. Так що на кінець нашого заходу я хочу від імені архібіскопа Петра, який відійшов так несподівано від нас, але як віруємо, він є з нами, дуже подякувати всім. Зрозуміло, що не можна було відкинути це запрошення. Це просто всі це відчуваємо, розуміємо. Але велика подяка для усіх, які тут сьогодні прийшли. І надіємося, що будемо продовжувати також кожного року такий захід і багато інших речей, щоб виконати місію, яку Бог нам довірив на цій землі. Помолимося, може, на кінець, словами цієї молитви, яку нам дав нам Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дякуємо Його Преосвященству. І наостанок в нас є прекрасна пісня, яка має таку досить цікаву історію. Як ви вже чули, натхненником цієї прекрасної ходи на захист сім'ї і дітей виступив архієпископ Петро, який, на превеликий жаль, помер минулої п'ятниці. І його секретар, отець Матеуш, якраз думав над тим, чим завершити цей наш прекрасний захід, і звернувся в голос до отця, сказав: «Отче, ви задумали цю ідею, ви задумали цю ходу, допомагайте». І так цікаво, що саме в цю мить до отця Матеуша прийшов емейл, лист електронний з пропозицією мами однієї чудової дівчинки виконати пісню про янголів. Отже, зараз на завершення нашого заходу ви послухайте.